Індонезія – друга країна в світі після Китаю за обсягом пластикових відходів, що потрапляють у моря. Сміття забруднює прибережні води і перешкоджає відпочивати серферам та туристам. Проте француз, який захоплюється вітрильним спортом, все ж таки знайшов спосіб очистити водойми. Цей незвичайний човен щойно спустили на воду біля пляжів індонезійського острова Балі. Відтепер він очищатиме прибережні води від сміття. Проєкт започаткував француз Іван Бурньон, який захоплюється вітрильним спортом. Років 10 тому чоловік приїхав на Балі відпочити, але був неприємно здивований. Я відкрив для себе цей прекрасний острів, але мене розчарувало пластикове сміття. Я пообіцяв знайти спосіб, як зібрати пластик і повернутися. Бурньон із командою працювали над проєктом із 2016 року. Результатом стало судно, яке може збирати з поверхні води тверде сміття, харчові відходи та навіть нафту. Це перший човен, але маємо надію, що прибуде ще кілька. Це треба острову Балі та всій Індонезії. І я впевнений, що цей човен на Балі стане найкращим прикладом для інших країн. Проблема забруднення природи пластиком в Індонезії дуже гостра. Ця країна посідає друге місце після Китаю за обсягом пластикових відходів, що потрапляють у моря. Гадаю, ми мусимо припинити викидати сміття в море, менше використовувати пластикові пакети і менше випускати пластикові вироби. Я серфер, і мені заважає сміття на пляжі, особливо у воді. Біля берега чимало пластикових відходів. Вони забруднюють воду, і це непокоїть нас, серферів, і тих, хто там плаває. Човен призначений для роботи в спокійних водах, у портових зонах, озерах, мангрових заростях, на річках і каналах, а ще в морі, але не далі, ніж за 10 кілометрів від узбережжя. Автор проєкту має намір використати 2000 таких човнів у різних регіонах світу.